Керівництво морського торговельного порту «Чорноморськ» частково пішло на зустріч багатотисячному колективу підприємства. За деякими статтями виробництва, працівникам порту були повернуті додаткові виплати. Поки що йдеться про дві статті – доплати за суміщення професії і за тимчасово відсутнього працівника. Нагадаю, що у зв'язку з важким фінансовим станом держпідприємства і метою економії ресурсів адміністрація порту анонсувала скорочення робочого тижня та вже зменшила доплати.